And third, work with your governor. Конечно, проводить здесь на местном уровне при поддержке своего губернатора семинары, мероприятия, которые бы рассказывали о том, как вести бизнес здесь в этом регионе, каким образом можно оптимизировать все те и получить разрешения, лицензии и так далее на ведение бизнеса здесь. И, конечно, благодаря поддержке губернатора вы сможете получить доступ и к кредитным ресурсам, сможете получить лучшее понимание и способность работать в регуляторной среде, соответствии с законодательством. И кроме того, это будет таким стимулом для продвижения по всей Украине, таким ферментом, который будет запустить. Ми розглянули питання децентралізації, економічної співпраці, а також інвестиційної привабливості. Поділилися і з нашими партнерами щодо особливого нашого досвіду, щодо запровадження нової іноземної інфраструктури для залучення іноземного інвестора, а також напрацювали питання, які можуть бути корисними для того, щоб привабити іноземних інвесторів. І будемо робити все, щоб завойовувати авторитет у наших міжнародних партнерів та, скажімо так, стабілізувати ту довіру, яка є до регіону, і будемо її розвивати.